Вітаю на каналі Новий Сад. Заключне відео по підщепам персика. В третій частині розглянемо низькорослі підщепи. Перша підщепа у нас це Best. Підщепа Best слабкоросла. Сила росту трішки сильніша, ніж VVA1. Селекція Кримської дослідної селекційної станції. Best відноситься до підщеп групи інтенсивної посадки. Підщепа має хорошу морозостійкість, також стійка до перенасичення в ґрунті вологою. Швидко вступаю по доношення і сумісна з багатьма кісточковими культурами. Далі у нас підщепа VVA1. В Європі вона називається також Кримськ-1. Підщепа VVA1 отримана в Кримській селекційній станції. Сила росту слабка, наближена до карликової. Дерева на цій підщепі ростуть до 2,5-3 метрів. Стійка до щільних ґрунтів та до корневої гнилі. В кліматі з малими опадами потребує крапельного поливу. Морозостійкість на високому рівні, не стійкий до хлорозу. Добре себе почуває в країнах з помірним кліматом. В комбінації з кісточковими культурами дуже швидко вступає плодоношення. Калібр плодів хороший, проте потрібен крапельний полив та правильне підживлення. Визначається постійною продуктивністю, дозрівання плодів на 2-3 дня швидше, ніж аналоги. Активно тестується в різних країнах світу та випереджає місцеві аналоги по критеріям, які зазначу вище. Також слід сказати, що ВВА використовується для інтенсивної посадки саду з високою щільністю близько 2000 дерев на гектар. Залежить від різних факторів, таких як ґрунт, клімат та інших важливих умов. Далі у нас МРС-2.5, слабкоросла підщепа, стійка до підвищеної вологості ґрунту. Підходить для ґрунтів з високою та середньою щільністю. В комбінації з персиком швидко вступає в плодоношення та дає високу та постійну продуктивність. Сумісний з багатьма сортами персика, підходить для використання в інтенсивних садах. Далі в нас Рутпак 40. Підщепа Рутпак 40 відноситься до серії підщеп Рутпак, які ми розглядали в попередніх відеороликах. Характерна слабкою силою росту. Сила росту близька до підщепи Іштара, проте сильніша, ніж на VVA1. Якщо порівнювати з GF677, то близько на 30-35% слабша. Відноситься до гібриду персика та мигдаля. Дерева на підщепі Рутпак 40 мають хорошу якірність корневої системи, добре сумісні з різними сортами персика, нектарину та мигдаля. Продуктивність висока та постійна. Плоди з великим калібром. Підщепа підходить для різних кліматичних умов, але найкраще себе почуває в теплих регіонах. Потребує також високої потреби в мікроелементах. Далі в нас Рутпак 20. Знову ж таки підщепа з серії Рутпак. Підщепа Рутпак 20 – це гібрид сливи. Найслабкоросліша із серії Рутпак. Сила росту на 40-50% слабша, ніж у GF677. Добре сумісна з багатьма сортами персика, нектарина та японської сливи. Або, як ще кажуть, в нашій місцевості диплоїдні сливи. Продуктивність висока та постійна, плоди високого калібру, також швидко вступає в плодоношення і прискорює дозрівання більшості сортів персика. Добре адаптований до різних умов вирощування, як в теплих регіонах, так і в прохолодніших. Рутпак 20 має також хорошу стійкість до важких ґрунтів і ідеально підходить до інтенсивних насаджень. Далі в нас Іштара. Слабкоросла також підщепа. Сила росту близька до Рутпак 40. У порівнянні з GF677 то сила росту слабша на 30-35%. Характерний високою та постійною продуктивністю. Плоди високо оцінюються такими якостями, як калібр,
Також гарне забарвлення на цій підщепі дається на персик. Швидко вступає у плодоношення. Дозволяє на 4-7 днів прискорити дозрівання багатьох сортів відносно GF677. Також має хорошу сумісність з багатьма сортами персика. Підходить для прохолодних та родючих ділянок. Страждає він від посухи. Також підходить для повторних насаджень. Підщепа активно використовується та тестується в Європі. Рекомендується для середніх та високих насаджень. Звичайно, з установками для поливу та внесення добрив. Далі в нас ВСВ-1, або як в Європі називається ця підщепа Кримськ-2. ВСВ-1 – це карликова підщепа з дуже слабкою силою росту. Добре сумісний з багатьма сортами персика та сливи. Погано сумісний з сортами абрикосу. Також відмічається посередня сумісність персиком Red Heaven. Дерева привиті на ВСВ-1 характерні високою та постійною продуктивністю. Швидко вступають в плодоношення, стійкі до хлорозу. Також до недостатньої кількості вологи також підщепа стійка. Погано переносить через мірну вологість в ґрунті. Корнева система має хорошу якірність. Дерева на підщепі ВСВ-1 мають також хорошу морозостійкість. Деякі західні дослідні станції відмічають не досить високу сумісність та невеликий калібр плодів на підщепі ВСВ-1, тому також потрібно організовувати хорошу агротехніку. Далі в нас Пумі Селект. Також слабкоросла підщепа, родом з Німеччини, має дуже слабку силу росту, навіть слабшу, ніж слабкорослі підщепи, вона більше відноситься до карликових. Сила росту на 50% слабша, ніж GF677, рекомендується для інтенсивної посадки з використанням правильної агротехніки. Це правильне внесення добрив, шпалера або опори, тому що має трубчасту структуру, тому можуть бути зломи в місці корневої шийки. Корнева система має непогану якірність, відзначається хорошою засухостійкістю, має хорошу сумісність з багатьма сортами персика. Також швидко вступає в плодоношення, не переносить ґрунти з перенасиченою вологою. І взагалі Пумі Селект є вибагливий до ґрунтів. Відзначається стійкість до шарки також, що дуже є важливо. В США піщепа відома як Ренус-2. Для України піщепа виявилась неоднозначною через часту критику з різних причин. На особисту мою думку, це через те, що одна з перших карликових клонових піщеп в нашій місцевості з своїми особливостями, яка підходить для інтенсивних насаджень з відповідними технологіями. Також сказалась висока вибагливість до ґрунтів і в скупченні всіх цих особливостей по міселекту, про які не знали в перші роки експлуатації, виникло і таке відношення до цієї підщепи. Тому що всі думали, що можна виростити персик як на личі без особливих втручань. Але багато висаджень проводились в заражені ґрунти шкідниками та хворобами, та на ґрунти, які не підходять піщепі Пумі Селект, призвело до ось таких проблем. Також в свій час багато почало використовувати цю піщепу через просте розмноження задеревенівшими черенками. Далі системи формування. Так як в цьому відео ми розглянули слабкорослі піщепи персика, деякі з них карликові, то відповідно вони рекомендуються для інтенсивних насаджень різними горизонтальними та вертикальними кордонами. Також найслабкоросліші використовуються як підщепи для вирощування персика в теплицях. Це був у нас третій випуск по підщепам персика. В наступному відео перейдемо до іншої культури. Підписуйтесь на канал Новий Сад. До побачення!